Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні в програмі «По суті» ми говоримо з заступником голови Сумської обласної державної адміністрації Іваном Боршашем. Іван Семенович, добрий день. Доброго дня. Давайте почнемо нашу розмову із питання соціального захисту. Якщо взяти, от, наприклад, таку категорію, як діти-сироти, як працює тут обласна державна адміністрація і служба у справах дітей на забезпечення їх власним житлом? Я хочу сказати, що минулий рік став проривним у нашій області, власне, як і в державі. Протягом 2018 року нами освоєно близько 14,5 мільйонів гривень. Ці кошти пішли на придбання дитячих будинків сімейного типу. Їх 3 було куплено в минулому році. 2 з них – це Сумський район і 1 в місті Сумах. А також ми будуємо малий груповий будинок. Це Сумський район, Сировоцька громада, Верхня Сировоцька громада, яка взяла за цей проєкт. Він вартує більше 3 мільйонів гривень. Кошти виділені, переможець також. Цим займалася громада. І, власне, такий проєкт дасть можливість близько 40, можливо, трохи більше дітей. Діти отримують безпосереднє житло, тобто будуть в таких формах. Також придбано 21 квартиру для дітей-сиріт віком до 21 року. Це також ці квартири, які потім з часом будуть їхньою власністю. Є певні умови, щоб цим не користувалися шахраї, наприклад, і тому там є вимога. Ці квартири неможливо продати протягом 10 років. Тобто держава піклується про те, щоб не було використано проти цих дітей. В цьому році також є амбітні плани. Нами заплановано більше 20 мільйонів гривень на такі ж проекти. Уже сьогодні подали пропозиції Сумський район, місто Тростянець, де є дитячі будинки, де ми розглядаємо можливість придбання житла відповідно до вимог. Тому також буде придбано більше 30 квартир за нашим планом. І думаю, що так, якщо такі темпи будуть витримані, ми протягом 3-4 років взагалі ми можемо цю категорію дітей забезпечити на 100% житлом. А діти малого віку будуть у дитячих будинках. Це, знову ж таки, відповідає стратегії діяльності уряду, де інституалізація закладів. Тобто сьогодні там, де дітей 100-150-200 навчаються в інтернатах, на жаль, там питання виховання не може бути на рівні. Тобто, як каже сьогодні соціальна політика, найгірша сім'я є кращою, найліпшого будинку-інтернату. Тому ми стоїмо також на цих позиціях, як весь світ, як і Європа. І сподіваюся, що 3-4-5 років це питання у нас буде врегульовано на 100%. Це кошти державного бюджету, це державна субвенція місцевим бюджетам, тобто це програма уряду, програма президента. І ну, там є такий поділ, наприклад, держава забезпечує придбання житла, а вже всі соціальні, матеріальні, побутові моменти вирішують органи місцевого самоврядування та органи виконавчої влади, які, власне, утворюють ці установи. Я маю на увазі дитячі будинки сімейного типу або малі групові будинки. 26 листопада по 26 грудня в Україні в 10 областях прикордонних діє воєнний стан. Які його наслідки, наскільки потрібно було його вводити і, може, якісь висновки ми зробили, тобто, може, якісь були дії в межах цього періоду? Гарне запитання. Я читав багато критики в соцмережах, особливо кричали так звані опозиціонери, все пропало, хочуть зірвати вибори. Зараз, до речі, всі мовчать, бо насправді це дуже гарна практика, це такий принцип шокової терапії для органів місцевого самоврядування, органів влади. Для нас також це була, ну не скажемо, що несподіванка, але це гарний урок. Насамперед, напрацювання пропозицій для Міністерства оборони, от, приходить шифрограма, терміново, через таку-то ситуацію, надайте пропозиції. До честі нашої області ми були з тими суб'єктами, які дали найбільше пропозицій. І левова частка їх була врахована потім у наказі командування, оперативного командування «Північ» і відповідно в наказах міністерства. Це гарна новина. Другий момент – це дуже непоганий варіант профілактики негативних явищ. От функціонування блокпостів показав, що ми змогли за той період, якщо брати частку минулого року чи відповідних місяців, на 13-18% зменшити рівень злочинності. Я не кажу про те, що знайшли багато зброї і вибухівки, про те, що були винайдені машини, які були викрадені там рік і два тому. Тобто такі моменти, цей шок дає позитив. Наступний момент – це, можливо, грубо скажу, тренування для жителів прикордонних районів. Бо той режим, він більше стосувався їх. У 6 районах було це максимально задіяно. І те, що після 20-ї години рух транспорту був обмежений. Те, що в кожній сільраді, в кожній хаті знали, що якщо до вас їдуть гості там, чи якісь незнайомі особистості, будь ласка, телефонуйте і так далі, дало свій результат. Ну і третє, такі моменти, нам потрібно тренувати суспільство, адже хочеш миру, готуйся до війни. Тому це гарна практика, гарне тренування. Ну і висновки. От сьогодні ми вважаємо, що блокпости повинні функціонувати, ну, принаймні, декілька разів на рік треба їх виставляти хаотично для того, аби профілактика також здійснювалася. Тому виключний позитив.
Так, це шок для людей, так, був страх і так далі, але тим не менше деякі служби підтягнули свої моменти. Ну, тобто я вважаю, що це дуже позитивно і потрібно, особливо в наш період і в нашій країні. Ну, минулої осені на Сумщині проводились навчання з територіальної оборони, яке проводило оперативне командування «Північ», і тоді у нас була висока оцінка, наскільки я пам'ятаю. Сьогоднішні оці, ну, тобто вже минулий воєнний стан, наскільки він, ну, скажімо, ще мобілізував можливості територіальної оборони в нашій області? По-перше, ми змогли оцінити наші сили і засоби територіальної оборони. Насправді вони не такі потужні, як нам би хотілося, але не такі погані, як би хотілося нашим ворогам. Тим не менше, от ми побачили проблеми в контактуванні, наприклад, військових комісаріатів з оперативним командуванням, у донесенні інформації до Генерального штабу через військові комісаріати. Тобто там є проблеми, це проблеми технічного характеру, проблеми модернізації їхніх зараз засобів. Тому це перший момент. Другий момент, безумовно, якщо можна так сказати, прокачати сьогодні систему, це, ну, дуже потрібно. Якраз підрозділи територіальної оборони були задіяні в тому числі для патрулювання. У нас було близько 30 екіпажів, які патрулювали відповідні території. Вони були представниками на блокпостах. Ці люди, працюючи на своїх робочих місцях, також виконували ще функцію інформування, передачі інформації, збору, аналізу, узагальнення і так далі. Тобто, в принципі, це дуже велика допомога. Безумовно, вони не були задіяні на 100%. Знову ж таки кажу, це навчання, і тому от моє особисте переконання, бачення, що комунікації між військовими комісаріатами і відповідно цими військовими формуваннями були не 100%. Тому є над чим працювати, є на що звертати увагу. Безумовно, це якраз те, для чого, мені здається, було і влаштовано. От військово-патріотичне виховання на Сумщині, наскільки от сьогодні, ну, дійсно, ми вміємо виховувати підростаюче покоління, от в дусі національності української, от патріотизму от цього, тільки не показного, да, а от такого, що отут в серці. Я дійсно згоден із тією людиною, і з вами, адже моє переконання, ще буквально там декілька, можливо, там десятиріч, у нас було шароварництво, але не було патріотизму. І те, що патріотизм починається від пелюшок, від народження, потім дитячий садочок, школа, оця система, на жаль, була зрушена. Сьогодні, принаймні, на даний момент в нашій області існує така програма національно-патріотичного виховання. На жаль, уряд поки що не прийняв таку програму, хоча указом президента було доручено уряду протягом 30 днів утворити ту програму. Це було на початку минулого року. Указ президента для нас був підставою. При обласній адміністрації існує Рада національно-патріотичного виховання. Був конкурс, всі бажаючі, хто подався, зараз працюють у цій раді. Є вже відповідне рішення обласної ради про програму на 18-20 роки. Власне, є фінансування і достатньо непогано, я вам скажу. Тому дещо робиться. Погано інша сторона. Ми сьогодні не можемо говорити про критерії патріотизму. Що таке патріотизм? От ви через призму свого досвіду вважаєте одне, я друге, а хтось третє. Військовослужбовець вважає, що тільки через армію, наприклад. Художник вважає, що він через своє бачення, поет через свою систему, вихователь інше. Тому оцей комплекс, його важко зараз усвідомити, сприйняти. І в нас, ну, я думаю, що щодня відбувається пошук. Тому в нас є і багато і лекцій, і вистав, і виставок, і культурних програм, і військові якісь заходи. Ми вважаємо, що це патріотизм. Наскільки це впливає, сподіваюсь, покаже час. Але ми мусимо казати про те, що на генетичному рівні українці вже є патріотами. На жаль, війни, які бувають кожного століття, принаймні останні часи, показують про те, що ми вміємо себе захищати, ми любимо свою країну. І ми мріяли, і мріємо зараз бути вільними. Це генетично, і це дуже добре. Наскільки ми зараз добре це робимо, ну, знову ж таки, покаже час, але ми сподіваємося, що держава все-таки визначить ці критерії на національному рівні, і тоді нам буде до чого рівнятися і до чого прагнути. Бо сьогодні, ще раз наголошую, люди старшого покоління вважають, наприклад, що треба ставити там пости, там вічний вогонь і так далі. Молодші люди кажуть, що це погано, це експлуатація дітей, і ті мають рацію. Тому ми мусимо прийти до якогось спільного знаменнику. Я сподіваюся, що якраз ця національна програма, яка буде ухвалена Кабінетом міністрів, дасть нам відповіді на всі запитання. Ну, сьогодні Сумщина, ну, власне, з 2014 року Сумщина надає допомогу військовим формуванням, тим підрозділам бойовим, які знаходяться на сході країни. Яка сьогодні робота ведеться в цьому напрямі? Ну, якщо ми кажемо про минулий рік, а ми ще маємо можливість зробити підсумки, це трохи більше 6 мільйонів гривень живими коштами. Ця сума, наприклад, в ОК «Північ» є найбільшою. Тут Сумська область на сьогодні є найбільшим донором своїх підшефних організацій. Це військове формування, служби і так далі. На сьогодні планку цю не зменшувати. Тим більше, що є можливості за рахунок акумулювання коштів
від того ж податку на доходи фізичних осіб. До речі, кожне із військових формувань там від 3 і до 15 мільйонів на рік дає відповідним місцевим бюджетам. Це колосальна сума. І сьогодні голова громади чи чиновник місцевого самоврядування повинен замислитись, чи має він право не допомагати цій військовій частині формуванню, яка, до речі, ще й підтримує його бюджет. Крім того, ці люди захищають державу, крім того, це наш святий обов'язок. І ще крім того, у нас є указ президента, де ми зобов'язані це робити. Тому ми стоїмо на позиціях, що це треба повинно робити з усіх джерел. Зараз, на жаль, це тільки в основній масі це обласний бюджет, дещо давав Сумський районний бюджет, але там умови свої. Вони перереєстровували організації, тобто там є ПДФО, і вони мали ці можливості. Я дуже сподіваюся, що інші міста і райони також, як образно кажучи, будуть здавати кров на цю спільну справу. Тобто фінансувати ми продовжуємо. Планка 6 мільйонів не є, для нас надвисоко. Я думаю, що ми будемо далі і далі підніматися в цьому питанні. Тобто бажання залишається у громад, у органів місцевої влади, просто у людей допомагати нашим військовим. Тому що говорять, що люди вже втомились від війни, але все-таки ми розуміємо, що там наші люди... Ви абсолютно правильно підмітили, дійсно є втома, бо будь-яку систему і патріотичну, в тому числі 5 років, 3-4 утримувати важко. Безумовно, люди співчувають, це помітно, це видно, але, на жаль, і можливості менше стають. Та й, власне, втома дається. Тому підтримка бюджетами, а бюджети у нас спроможні, більшість їх. Це також зрозуміло. Є незрозуміння деякими керівниками, на жаль. А є частина навіть міських голів, які там кричать, які вони патріоти, але жодної копійки протягом року не перерахували. Це також проблема. І ми над цим працюємо. Ми ставимо це на вид, тиснемо через громадськість на те, що, будь ласка, підтримуй, там є і твої люди. Друга позиція – це сьогодні надання матеріальної допомоги тим людям, які залишилися і йдуть служити. Це також серйозна підтримка. Тобто жоден із колишніх учасників АТО чи операції об'єднаних сил не був не відмічений органами обласної влади. Тобто, якщо є звернення про матеріальну допомогу, не дай Боже, поранення там чи ще щось, обов'язково є певна сума, яка виділяється. Тому ще раз наголошую, абсолютна увага і повага до цих людей – це наш принцип, це наш стиль роботи, і так буде і надалі. От ми говорили про воєнний стан, про територіальну оборону. В разі якихось надзвичайних подій, як працюватиме цивільний захист? Ключова ланка у разі надзвичайної ситуації – це підрозділи цивільного захисту. І один із напрямків – це система оповіщення населення. Як і у всій державі, у нас так само скорочується кількість радіоточок, тих приватних, так обласне радіо раніше, як називали. Відповідно, можливість донести інформацію є достатньо складна. Чому про це кажемо? Ну, по-перше, ми знаємо, що є у всіх мобільні телефони, смартфони і так далі, але в випадку серйозних дій, як правило, суперник буде знищувати там електростанції, живлення і так далі. Тому треба система, яка працює не, ну, яка буде убезпечена. Це перша сирени. Їх встановлено достатньо в області. Сьогодні вже є програма. І вже в 2019 році ми будемо також цю систему вдосконалювати. Це буде система роздачі СМС керівникам підгруп, сільським головам, депутатам відповідних, які будуть через вже свою мережу, через свій круг доносити інформацію до людей. Це, безумовно, сирени, які раніше працювали, а потім інформування. До речі, їх також модернізують і вже, дякувати Богу, навіть в Сумах, як не дивно, найважче це питання було розкручуватися. Сьогодні вже воно зрушилося з мертвої точки, і ми вже бачимо, що, власне, вже і місто Суми також накрито достатньо інформативно. Це і робота з впливовими особистостями, це і залучення каналів, до речі, з усіма засобами масової інформації, підписані угоди, у випадок надзвичайної ситуації, переривається ефір, і буде автоматично подаватися інформація, яка необхідна. Тобто перший час в будь-якому разі це буде. Це і наш пілотний проєкт із науковцями, які хочуть на території Сумської області проводити систему інформування через систему СМС, ММС, голосові повідомлення на мобільні телефони певних людей, певних осіб. Їх буде до 50 в кожному районі. Ключових осіб, які там директор школи, начальник управління і так далі, і так далі. І нам повезло, бо це буде для Сумської області безкоштовно. Відповідно, якщо це буде позитивно, я сподіваюся, що так і буде, то вся Україна тоді буде так само це поширювати, але вже за кошти. Тому думаю, що в цьому році цей проєкт запрацює. Власне, вже там вони відсотки на 80 його зреалізували. І це також дасть змогу більш максимально користуватися послугами таких операторів і доносити інформацію за лічені секунди до споживача. Ми зараз знаходимося у виборчому періоді. І наскільки зараз Сумщина готова, ну, вірніше,
правоохоронні органи Сумщини готові забезпечити от дійсно і правопорядок, і охорону документації, і доступ до дільниць, і вільне волевиявлення громадян. Хочу сказати, що це питання у нас щопонеділка обговорюється з керівниками силових структур. Сумщина готова дати відсіч в разі необхідності. Поліція працює в пасивному режимі вже не один рік. Є достатньо досвіду, але я хочу сказати, що тут працює інша сторона. Сьогодні в Україні відпрацьовують нові технології виборчі, тому нагнітання ситуації, істерія і так далі, це має також місце бути. Ніхто не убезпечений від того, що будуть якісь провокації. Наша позиція – гідно реагувати. І я думаю, що сьогодні ви бачите, будь-які звернення поліції фіксуються. Тут же показується в соцмережах абсолютно відкритий процес. І сьогодні позиція і уряду, і діючого президента в тому, щоб показати всьому світу, що українці невідворотно стоять на рельках демократії. Сьогодні головна мета – не дати ні правій, ні лівій, ні якій стороні показати якусь агресію і так далі. Вибори будуть чесними, вибори будуть прозорими. В цьому зацікавлені всі. І, до речі, я, наскільки мені відомо, навіть представники всіх сил, які беруть участь у виборах, вони готові підписати меморандум, тобто будуть гарантувати з свого боку, кожен з свого боку, чесність і прозорість. Завдання поліції буде виконано сьогодні, вона має сили, засоби. І я ще раз наголошую, ми не бачимо проблем у проведенні цього процесу. Ну і 15 лютого – це 30-та річниця вже в цьому році виведення контингенту радянських військ із Республіки Афганістан. Це припинення тієї афганської війни. Сьогодні в області працює і живе багато афганців. Напевно ж, ми сьогодні маємо їх привітати і сказати кілька слів за ту роль, яку вони тоді виконували. Так, дійсно, це наші герої. На щастя, ми сьогодні не поділяємо на учасників війни, які свої, чужі, наші, їхні. І тому, безумовно, і герої Другої світової війни, і наші афганці, і учасники війни з Росії сьогоднішні – це для нас святі люди. Це люди, які клали своє життя, здоров'я, власне, ризикували всім на вівтарь справедливості, яка вона тоді була. Але хлопці йшли, хлопці воювали. Завдяки набутому досвіду сьогодні передають молодим поколінням. Це дійсно герої, це люди, якими треба пишатися, яких треба шанувати, і подвиг, яких треба залишати в віках. Насправді українці, ще раз наголошую, показали, що вони вміють воювати. Це вже в століттях передається, і напевно, що ота генетична підтримка мужності, героїзму, вміння воювати, гордість за свою країну – це те, що треба нам плекати, повторювати в поколіннях і більше не допускати війни. Отже, всім афганцям здоров'я, успіхів, щастя і всього найкращого. І слава Україні! Героям слава! Я дякую вам за розмову. Ну, бажаю успіхів у вашій роботі. Спасибі.